Примусовий демонтаж старого ринку у Луцьку не відбувся. Підприємці з ринку не пустили спецтехніку до своїх кіосків та вступили у конфлікт з муніципальною вартою. За цим усім спостерігали поліцейські, замість того, аби забезпечити порядок. В результаті переселення ринку, про яке вже давно усім було відомо, переросло у величезний скандал, про який відомо вже далеко за межами Волині. Відповідно до рішення, за яке проголосувала більшість депутатів Луцькради, підприємці, які торгують на центральному ринку, мали до 3 лютого переїхати на нове місце торгівлі – на вулицю Боженка. Торговців попередили й про те, що коли вони не перенесуть свої павільйони добровільно, то 4 лютого це зробить муніципальна варта у супроводі поліції, яка покликана була забезпечити виконання рішення депутатів. От тільки 4 лютого увечері примусовий демонтаж не вдалося здійснити. Підприємці перешкоджали техніці, швидкоруч будували барикади та вступали в сутички з муніципальною вартою. Поліція своєю чергою стояла осторонь і не втручалась у процес. Відтак запланований демонтаж переріс у скандал. Своєю чергою в поліції кажуть, що правоохоронці забезпечували порядок на території старого ринку. Поліція виконувала, діяла виключно в межах чинного законодавства і, зокрема, виконувала основні завдання, які покладені на поліцію відповідно до закону України про національну поліцію. Мова йде про забезпечення публічної безпеки і порядку. Незабезпечення виконання рішення колегіального органу і так зване забезпечення порядку поліцією завершилось сутичкою між муніципалами та підприємцями, під час якої травмувались троє людей. Зокрема, відомо, що один з працівників муніципальної варти у важкому стані потрапив до лікарні. Не було й реакції у правоохоронців і на провокаторів, які ходили і збурювали людей до конфлікту і підігрівали їх на скандали. Зокрема, налаштовували підприємців і проти журналістів, які працювали на місці подій. Аверс, я ж вас попереджав, уйдіть, бо зараз люди, на що вам це надо? Ідіть, заберіть камеру. До слова, на місце події прибули перші особи області та, зокрема, й керівник Волинської поліції Петро Шпига. Однак його поява ніяк не вплинула на ситуацію. Натомість він звернувся до групи незгідних підприємців. Я прийму рішення, якщо буде треба. Якщо буде треба, я це заявляю. Я напишу рапорт і зійду з посади, якщо я не захищу вас. Цікаво. Тим часом група підприємців продовжує тримати оборону старого ринку. Сьогодні вони перекрили дорогу біля міської ради, чим створили незручності для тисячі інших жителів міста, які потрапили в корки. Поліція, своєю чергою, і тут не застосовувала жодних дій для наведення порядку в місті. Олена Лищук, Вадим Демчук для новин на часі.